вважаємо, що це є злочинно. Злочинна бездіяльність деяких депутатів Верховної Ради, які не підтримали законопроект про спецконфіскацію грошей Януковича, вкрадених Януковича. Ми робили все для того, щоб знайти конструктивну, зайняли конструктивну позицію. Робили все для того, щоб знайти такий спільний варіант цього політичного рішення, щоб задовільнили всі фракції і щоб ми вийшли на консолідоване голосування. Прикро цього не сталося. Ми звертаємося до генпрокурора, щоб він передав справу до НАБУ, і НАБУ підтвердило той кредит довіри, який дала Верховна Рада цьому новоствореному органу по боротьбі з корупцією. Хочу нагадати, що урядом Яценюка передбачалось і в цьому бюджеті закладено 500 мільйонів гривень на фінансування новоствореного органу НАБУ. Там 500 людей працює, тобто десь приблизно 1 мільйон гривень на кожного. То, думаю, треба виправдати довіру Верховної Ради. Думаю, що НАБУ зробив це для того, щоб гроші, вкрадені режимом Януковича, були повернуті в державі, і що вони пішли на фінансування підвищення обороноздатності, на фінансування підвищення соціальних стандартів працівникам бюджетної сфери, на фінансування продовження реформи національної поліції. І тоді, можливо, можемо розглянути питання щодо підвищення фінансування НАБУ також.